monsieur. Святого Евангелия чиния. Слава тебе, Господи, слава тебе. Омен. Во время оно, види Иисус, мог народ, и милосердова о них, и исцели недужные их. Позди же бывшего, приступивши к нему ученицы его глаголюще, пусто есть место, и час уже минул. Отпусти народы, дошедше весь и купят брашно себе. Мы до тебе всі молимо щиро, Сину Божий Ісусе Святий, дай усі нам надію і віру, і серця у любові зігрій, і серця у Анастасия. Господи, не греховь его, жизнь вечную.
Божья. Повторение грехов и жизнь вечная. Раба Божья. Раба Божья. Мария, в оставлении грехов, я в жизнь вечную. Мария, в оставлении грехов, я в жизнь вечную. Ольга, в оставлении грехов, я в жизнь вечную. Отца і Сина, і Святого Духа. Амінь. Любні браті і сестри, здавалося б, що тільки почалася серпень місяця, вже середина місяця. І сьогодні ми, браті і сестри, з вами чуємо Євангеліє від Матфія, в якому повествує цей євангеліст про подію земного життя нашого Спасителя. Велика кількість людей йшла за Спасителем. Кожен хотів доторкнутися до його рис і зцілитися від різноманітних своїх хвороб, слухаючи Слово Боже. І одного разу оці всі люди, і Спаситель, і апостоли, ученики Христові, зупинилися в безлюдному пустинному місці. До сіл і міст було далеко, і Господь Бог звертається до своїх учнів: дайте людям щось поїсти. Вони почали шукати серед людей якусь їжу. Знайшли 5 таких хлібин і 2 риби. Хто це був? Це був апостол Андрій Первозваний. Добре, помолившись Богу, вознись свої молитви, він почав розділяти, переломляти хліб, ламати просто по-простому хліб, і дав своїм ученикам. І ученики так само переломляли і почали роздавати людям. А люди перед цим, браті і сестри, всі на траві, на землі, де хто міг там і присів. І тільки було 5000 чоловіків, не враховуючи жінок і дітей. Всі вони наїлися. І ще осталося 12 коробів повних їжі, остатків їжі. От як оцей налочок посередині, от такий короб, уявіть собі, і таких ще було 12 коробів повних їди. Це про що нам, браті і сестри, говорять? Що Господь Бог може наситити людину і маленькою частинкою будь-якої їжі. Так само, як ми, браті і сестри, всі причищаємося тіло і крові Христової з одної чаші, маленькою частинкою приймаємо в себе Христа Спасителя. Тіло і кров Христа. Спільні молитви. Нагадую, що наступне богослужіння, вірніше, акафіст, буде в середу вечором. Потім буде богослужіння на свято Преображення Господа, Бога Спаса нашого Ісуса Христа, 19 числа. Нагадаю, що саме цей оце свято, у 2002 році ми вперше помолилися нашому милосердному Богу в новозбудованому нашому храмі. На превеликий жаль, ми молимося тут, не в храмі. Але ми знаємо, браті і сестри, Господь Бог поругаєм не буває. Кожен, хто зробив таку біду, відповість за те, що він зробив. На престолі до сих пор лежить плащаниця, хоча по уставу ми повинні були давно її занести і сховати. І знаєте, що там все за воскресіння посередині стоїть. Хтось за це буде відповідати. Відповідальність є не тільки матеріальна, але й духовна. Це ми, браті і сестри, повинні добре з вами знати. Як є гріх плотський, так і духовний гріх. Я ще раз всім дякую за молитви. Стосовно Преображення. Значить, богослужіння буде в 8 годин ранку на цьому місці, часи Божественна Літургія. Молебен обійдемо навколо нашого храму, навколо забору. Обійдемо з хресним ходом. От. І посвятимо яблука, груша, все, що ви принесете для освячення. Потім богослужіння буде, звісно, у неділю.
Хто подав на молебен панахиду, залишайтеся. Ще раз дякую за молитви, святої неділі у вас, ангела всім хранителя. Спасибо, Господь.